Вони отримали грошову стипендію від міського голови, проте вирішили витратити її на підтримку нашої країни. Тож відтепер в Дніпрі з'явиться ще один шелтер для переселенців та побільше благодійних заходів на підтримку Збройних сил України. Хто став призером чергового відбору та які умови участі? Детальніше про це та проєкти переможців в наступному матеріалі. Трощить російські сайти та організовує благодійні заходи. Це робить Богдан Саран. Він подавався на стипендію вже тричі та виграв вперше. Хлопець – кіберспортсмен. Та від початку повномасштабного вторгнення разом із друзями долучився до війни в інтернеті. Є різне програмне забезпечення для таких атак. Я використовував DDoS Reaper. Суть в тому, що він відправляє дуже багато запитів на сервера, в цьому випадку сервера Русні. І від цього вони падають. Працює дуже просто, долучитися може хто завгодно. Просто загуглити IT Army of Ukraine, у них є телеграм-канал, де вони постять різні цілі. Там же є і гайди, як долучитися до атак. Можна долучитися з чого завгодно, комп'ютер, телефон, різні пристрої. І це досить легко. Тепер Богдан планує влаштовувати благодійні кіберспортивні турніри та збирати кошти для ЗСУ. Класти в допомогу частину своєї стипендії вирішив і Максим Свисенко. Із самого початку вторгнення він волонтерить. Разом із друзями облаштовує житло для переселенців. Під час проєктування цього центру ми мали головну мету – створити умови, максимально наближені до домашніх умов. Саме тому ви можете побачити, що кімнати тут є окремими. Під кожну кімнату ми бачимо облаштований окремий санвузол. Ми бачимо те, що кімнати є компактними, але вони будуть вміщувати все необхідне для комфортного проживання. Представник департаменту молодіжної політики говорить, що такі стипендії підтримують інтерес молоді робити щось корисне для себе та країни. Це дуже їх мотивує, навіть не саме грошова винагорода, а скільки відзначення. Відзначення на міському рівні іменною стипендією. Потім вони витрачають її хто як, дуже радію, коли витрачають на саморозвиток або вкладають у свою справу. У нас було вже багато прикладів, коли стипендіати проводили потім з нами спільні заходи, як освітні, так і волонтерські. Були ініціативи щодо допомоги армії, щодо допомоги цивільним. Деякі зі стипендіатів продовжують свою роботу вже саме у співпраці з департаментом. Загалом у Дніпрі стипендію міського голови може отримати молодь віком від 14 до 35 років. Відбір проводиться раз на півроку. Останнього разу подалося 97 претендентів, із яких відібрали 50. У 2023 році, окрім дніпрян, на стипендію можуть податися й переселенці. Головна умова – бути активними та робити щось суспільно корисне. Катерина Никієнко, Open News, телеканал «Відкритий».